Змагання другий рік поспіль були організовані і проведені за ініціативи голови Федерації волейболу Дніпра Андрія Ляшенка та підтримки і допомоги з боку управління молоді й спорту облдержадміністрації та управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради. Нині в них взяли участь понад 30 команд, які, окрім господарів, представляли регіональні колективи з Кам'янського, Павлограду, Новомосковське, Першотравенське, Тернівки та гостей сусідніх областей міст Маріуполя, Запоріжжя, Одеси. Хоча вже наступного року організатори планують розширити географію фестивалю, запросивши на нього команди з ближнього і дальнього зарубіжжя – Молдови, Білорусі, Естонії, Болгарії, що говорить про високий статус турніру. Географія, я думаю, буде рости. Заінтересовані мене вже з Литви, з Болгарії спрашували, з Білорусі, румини, от планують як. Ну, їм теж не так просто виїхати. В общем, нам треба більш серйозно вже підійти до цього турніру, зробити його більш серйозним, знаменитим, міжнародним. І я думаю, що цей турнір буде жити далі. Що стосується нинішніх підсумків змагань, то нагороди в них були розіграні у декількох вікових категоріях серед чоловіків, а також однієї жіночої. Приємною родзинкою фестивалю стала участь у ньому команд спортивної ліги АТО. Для всіх без виключення переможців і призерів організаторами турніру була підготовлена як традиційна нагородна атрибутика, так і оригінальні подарунки від партнерів заходу. Естественно, призы – это традиционные кубки, медали, дипломы, ну и, конечно же, призы от наших спонсоров, сладких спонсоров АВК и злагоды молочной продукции. Переможцями серед найстарших учасників команд гравців віком за 60 років став самобутній колектив «Скіф» шахтарського містечка Першотравенська, який дебютував на фестивалі, проте відразу здійснив стрибок від новачка до чемпіона. Турнір дуже цікавий, дуже хороший. Тут місце чудесне, площадки великолепні, просто я вважаю. Тим більше рядом Дніпро, такий город. Ну що, організація, дуже хороша організація турніру, звісно, благодаря Андрію Івановичу Ляшенку. Що стосується переможців в інших категоріях, то серед молоді не мав собі рівних дніпровський адреналін. Їхні земляки з Дніпро автомобіліста святкували успіх серед волейболістів віком від 50 років і старших та серед жінок, де переміг Спартак. У міксті з нагородою додому повернувся темп з іншого шахтарського містечка Тернівки. Насамкінець серед вояків сильнішим був колектив зі спортивної ліги АТО.